Самому я на фейсі тоніста
молимося, хай люди напинемося до вогня. Ми намагаємося стримувати сльози, але й набрати силу. Минуло мені так, що я пішала, як була погода війна. Я хочу розповісти вам про Вячеслава, хлопця з багатодітної родини з української Донеччини. Вона всі не дуже дивна, а В'ячеслав із такої спітьми нам взяли зі Стерезка, Україна з Донецької області. У 17 років він став батьком. Батьком був віконом чотирьох своїх молодших братиків і сестричок. Коли це дістався, це дійсяк. Кожен взяв Шаманиля, Липина, Лиолета. Вони залишилися сиротами, їхня мати померла на руках В'ячеслава, потрапивши під російський обстріл. Я не хочу ні В'ячеслав і Катер, я не мене мотористим, чи не ти пробудеш. Останні її слова були «Зі мною все добре». Ти мав іма сина до любого мої хрестя. Я можу розповідати ще багато таких реальних історій про шестирічного Влада, хлопчика з Бучі. Моя гребня буквально взялися до Бучі. Кого вас та сестра Влада з Бучасти? Мати якого померла від виснаження під час окупації, який носив цукерки на могилу своєї мами, щоб вона не зголодніла. Та й може рекордно, що в окупаційній раді. Якось віше, і мого колегома, і може розняти. Про 15-річну дівчинку з Попасної, яка з прострелена кулями ногами через дім вивезла на авто важкопоранених дорослих. Він дістав сюди за стрілянину з Попасної, і школи не слабі були стрілянини, бо на півному і цьому такому, то собі його не просто пав до Тейського. Ніхто з дорослих вже не міг керувати, бо їх автомобіль просто розстріляли російські нелюди. Ми не вірки десь на дистанціонному на жити, бо на одному авто або прокс туристи до окупанти. А ця 15-річна дівчинка сіла за кермо та проїхала скільки змогла, поки їх не врятували. Зігі дістався на дорогу, із дужовлю якого язики з ним кого живуть і сьогодні напестити. Врятували українські військові. Персиці в Україні закрити. Ми не хочемо, щоб це повторювалося в інших країнах Європи. Ми на вас кордон стоїться з Європи малиш. І саме тому ми мусимо зупинити цю криваву війну і геноцид, що вчиняється державою і народом, який накрила пандемія расизму і сучасного неонацизму. І все на спину на п'ятна на середині зіграє геноциді, відомо на святої Марії Рахопор, кинаборону в расизмі, як козаються на нацизмі батейка. Ми люди вільного світу, де життя та гідність людини є найвищими цінностями, зобов'язані об'єднатися і зупинити цю путінську навалу. Ми, папа, маємо інше. Усі їм зірою берегу, шашулюємо берегу, п'ями мінимо, я п'ятиму за любов для вас. І дружня Естонія щодня доходить, що буде з нами разом до кінця у цій боротьбі. Я не заперечки, треста біга берегу, нам через вийду за приєму. Ми вдячні вам за підтримку розслідування злочинів, скоєних росіянами в Україні, зокрема, роботи Міжнародного кримінального суду. Нам є подарунок для того, як вже етури та опоріки, які ми сьогодні тут беремо, або тих шляхів з організації кримінального суду. В Естонії вже розпочати кримінальне провадження, рамком якого збираються докази воєнних злочинів і злочинів проти людства, скоєних в Україні. Істинно, не боруся, то кримінал мене пише. Як тест, то той момент усе опоріки, які ніхто інше за вас, як опоріки, українці. І ми в Україні високо цінуємо таку принциповість Естонії, адже ви, як українці, відчули на собі, що таке сталінська та гітлерівська окупація, репресії, депортації та переслідування всіх, хто боровся за державність і незалежність Естонії. Гінтам українського поїздя поїхати в Індрош. Юстрія, який гінна, тона в Седозамах Бекраїна, Зетенберг, після ставлення гітлера, окупаціон, репресіон, депортерівня, я викияли тебе, як і свої позитивісті рітлюча, після цих текст. Насильницьке масове виселення естонців вчинене радянською владою у 40-му, 41-му роках та 44-му, 50-му роках і голодомори в Україні та депортації українців мають спільне коріння. Мені вам десь настамасили вивіти мене, не лякуся до нього, де ви не лякуся до мене, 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 не лякуся до мене. Тисячі естонських українських сімей залишилися могили родичів в далекому Сибіру. Думати, Тереста, що я правий не берете, я цього розставав в Кобальці Берс. Та найстрашніше, що сьогодні, саме сьогодні, тисячі викрадених, по-іншому ніяк можна назвати, українців з окупованих територій знову насильно відправляють до Сибіру. Я одна тема, я ж тема, а думати, українці, окупили територію, де парався, то мовно,
за те, що дуже цього політичних. 3 березня уряд Естонії один з перших затвердив офіційну позицію щодо підтримки заявки України про отримання кандидатства для вступу в Європейський Союз. Он на мерці енергетичні волі, що гаїмо за нам омаламенти вчитого Україна, року політи, кандидат України, стану чудово. Ми з вами маємо також думати про майбутнє після перемоги. Оскільки моя країна, Україна, потребує масштабної відбудови нового плану Маршалла. Спільного Україна має далеко листався і привізять маршові плани. Президент Володимир Зеленський ініціював створення глобального проєкту United 24, який має на меті об'єднати країни у їхньому бажанні допомогти нашій державі. Украинский президент Владимир Зеленский инициирует разговор за проекты «Юнайтед Максимилли», «Исмельки Гавинаты Данемо», «Пешок Сайфедами», «Пайдаты Мерики». Коли я збиралася з візитом до вас і готувала цю промову, то хотіла написати слова і запрошення в Естонії долучитися до цієї ініціативи. Комунальні сьогодні текстилі, подаємося зі зіненте за такове, сіхно актуаці гірити на цену, але атоле спеціалістів рік у цій ініціативі. Але ви читаєте наші думки і вже голосили про те, що Естонія різнашерство над відбудовою Житомирщини. А ви дозволяєте мені бути? Я дякую за депресію, ви так ентабіолаюємося, координуємося Житомири, Оси, Лесі. І це у нас найкращі і найпозитивніші новини, коли чули в Україні за останні дні. Ні, за не спорімо, як усі ті ці будуть, як будемо вовзі в Україні, свій населення. Хочу висловити глибоку вдячність естонській стороні за готовність брати активну участь у процесі воєнного відновлення України. Там все нам дуже потрібно дійсно, де вони вже виконують дуже дуже Україна зіграє ситуацію в цьому процесі. Так розуміють, дослухаються, реагують, підтримують і роблять лише справжні друзі, такі як Естонія і Україна. Ні, ми все кула, реагують, тоєтують, де вони також проєктують, що це так, все від Естонії і України. І всі українці бачили неймовірний виступ від спікера парламенту Естонії, пана Бекбур, на талант-шоу з чудовою українською піснею «Браття українські». І на нефрикті єсті, осе спікер Русского, це пісня місті Хослана Бекбур, таленти шоу з Езіна Зімельця, або Україна Україна. Це яскравий приклад не тільки солідарності з нами, але й впевненості, що разом ми переможемо. Це одне, яке за розпитками, ми його не кажемо, солідарності.